Спонсор показу – тромбоцит. Швидка допомога при синцях. Сьогодні ми вам принесли цілу пачку перемог, але розкажемо вам про найяскравіші, найцікавіші. Доброго яскравого ранку. Збірна України з футболу, чемпіони Європи. Українці нарешті навчилися громити німців і перемагати іспанців. А все тому, що цих футболістів не муштрували місяцями на газонах, а відпустили на пляж. Збірна України з пляжного футболу виграла суперфінал Євроліги в італійській Катанії. На шляху до фіналу наші здолали збірну Білорусі, розгромили Німеччину 4-1, декласували Іспанію і в фіналі поквитались з португальцями, яким програли минулого року. 2-1. Вольова команда Євгена Варениці пише історію. Євроліга наша. Сьогодні збірна України піде з пляжу в баню. На відновлювальні процедури. Можливо, і гравців київського «Динамо» треба послати в баню, думають деякі вболівальники, аби відновилися. Лише в 6-му турі чемпіонату України з сонного футболу фанати прокинулися. Ворскла сенсаційно в Києві переграла «Динамо» 2-0. Причому дубль зробив форвард полтавців Коломоєць, на рахунку якого вже 4 голи в чемпіонаті. Андрій Шевченко, вам нікого брати в напад збірної? Програла 2-0 «Зоря», ще один учасник Єврокубків. Певне, найгірше, що міг зробити тренер «Шахтаря» Фонсека – це втратити очки на День «Шахтаря». І він це не зробив, дякуючи голу Ферейрі. Гірники вимучили перемогу над Сталеварами і вийшли в одноосібні лідери чемпіонату. Тим часом Роман Безус виблискує в чемпіонаті Бельгії. Він провів блискучий матч за Сент-Трюйден. Віддав отакий філігранний гольовий пас, сам ледь не забив. І хоч його команда програла, але прізвище Безус не сходило з вуст коментатора бельгійського футболу. Новий любовний Роман. Роман Безус. Спонсор показу – тромбоцит. Тромбоцит – швидка допомога при синцях. В Києві провели на змагання найбільш незламну збірну України. Про це в огляді. У Києві на Майдані Незалежності відбулися урочисті проводи збірної України до Ріо-де-Жанейро на Паралімпіаду. У заході взяли участь спортсмени, почесні гості та музиканти. На Паралімпійських іграх, що розпочнуться 7 вересня, наша країна буде представлена найбільшим складом за всю історію виступів – 172 спортсмени. Україну знають як потужного суперника, як лідерів. Тому нам буде важко. З нами рахуються, з нами нас бояться, з нами конкурують. Міні-футбольні майданчики Києва зібрали маленьких Месі, Роналду та Ярмоленки в рамках всеукраїнського дитячого турніру «Кубок Старвард». Приїхали 9-річні вундеркінди зі всієї України. Загалом 16 команд. Однак у фіналі відбулася битва центральної та західної України. Київська «Чайка» проти тернопільської «Дюфеша». Вже з перших хвилин кияни вирвалися уперед, а по перерві закріпили перевагу. 2-0. Київська «Чайка» злетіла найвище за усіх. Їм лише 9 років, але вони запевняють, що із майбутньою професією вже визначилися. Кожен мріє стати великим футболістом і навіть знає, що для цього треба. Футбол – це така гра, що не всім дано, але мені подобається. Там треба бігати, треба не здаватися ніколи. І вірити в себе. Гравець київського «Динамо» Денис Гармаш, попри поразку від Ворскли, знайшов у собі моральні сили прийти і привітати малечу та вручити переможцям призи. Я теж в такому був віці, і мені теж було приємно все бачити свого там кумира такого, можна сказати. І це додавало енергії, я старався, і вони, я думаю, старались, кожен хотів показати максимум, на що він способен. Гордість України. Харків'янка Еліна Світоліна вперше в кар'єрі вийшла до фіналу турніру категорії «Прем'єр», що завершився в Нью-Хейвені. Лише в вирішальній грі українку змогла зупинити четверта ракетка світу – полячка Радванська. Еліна повертається до двадцятки світового рейтингу, а їй у вересні буде лише 22. В Україні не просто дівчата, в нас прекрасні діви. За гороскопом ще одна диво-діва, який теж у вересні буде 22, щинила фурор на Кубку світу з плавання у французькому Шартре. Дарина Зевіна виграла 200 метрів на спині з новим рекордом Кубків світу. Причому обійшла знамениту олімпійську чемпіонку з Угорщини Катінку Хосу. Чому Зевіна на Олімпіаді не дійшла навіть до фіналу – це питання до психологів, яких в нашій збірні нема. Готуй сани влітку, а лижі в кінці літа. Наші біатлоністи
відмінно готові до сезону. На чемпіонаті світу з літнього біатлону в естонському Отепääja українці виграли 11 медалей, 4 золоті. Тотальною гегемонією наших закінчилася гонка в спринті серед жінок, де золото взяла Підгрушна, а бронзу – Варвинець. Ну а щоб ні в кого не виникало сумнівів, що це за змагання, легендарна Кайса Макаряйнен стала тут лише четвертою. Ну а тепер подивіться і запам'ятайте оцього хлопця. Чернігівчанин Антон Михда виграв 2 золоті в гонках юніорів і скоро піде бити і дорослих. Перемогами ми вас заряджаємо в понеділок. Успішного вам тижня! Спонсор показу – Тромбоцит. Швидка допомога при симптомах.